26 жовтня в Одесі відбулися змагання відкритого Кубку України з карате GKS, в якому активну участь взяли спортсмени Коростенського клубу карате «Досин Гітай». Окрім українських команд, за Кубок України приїхали поборотися каратисти з Російської Федерації, Білорусі, Молдови та Придністров'я. Незважаючи на жорстку конкуренцію, а іноді і упередженість суддів, наші бійці виступили достойно. Так учениця Коростенської міської гімназії Дарина Науменко стала бронзовою призеркою в ката серед дівчат віком 12-13 років. Дебютант змагань такого рівня Данил Філіпський, учень загальноосвітньої школи номер 9, упевнено завоював срібну медаль у розділі куміте серед хлопчиків вікової категорії 6-7 років. Найважче було В'ячеславу Гур'янову, вихованцю Коростенської міської гімназії. В його категорії 10 років було найбільше учасників. Він зумів пройти усі попередні кола змагань і стати срібним призером Кубка з куміте. Дуже вдало виступила ще одна дебютантка змагань – Діана Бондаренко, учениця Коростенської міської гімназії. В куміте серед дівчаток 6-7-річного віку вона стала переможницею, а в командних двобоях серед дівчаток 8-9-річного віку вона завоювала срібну нагороду. Щиро вітаємо наших каратистів з успіхом та бажаємо подальших перемог на татамі.